Життя святого священномученика Євсевія, єпископа Самосадського. Коли в 360 році святого Мелетія було обрано патріархом Антіохії, цей вибір підтримали і таємні аріяни. Тоді акт того обрання передали святому Євсевієві, єпископові Самосадському. Самосати – невелике місто над Єфратом, що належало до Антіохійської митрополії. Коли святий Мелетій, сівши на престол, виступив проти аріян, бо виявився правдивим пастирем Христового стада, його відправили у вигнання. Аріян же підтримував імператор Констанцій, син Константина Великого. Тоді і святий Євсевій розірвав усякі стосунки з аріянами, бо бачив, що вони взагалі не хочуть підкорятися голосові церкви. Аріяни зажадали, щоб єпископ Євсевій повернув акт обрання патріарха Мелетія, та він відповів їм, що зробить це тільки тоді, коли всі, хто підписав той акт, зберуться разом і зажадають цього. Сам імператор писав до святого Євсевія у справі цього акту, погрожуючи, що якщо він не віддасть цього документу, тоді його посланець має наказ відтяти йому праву руку. «Ось маєш, рубай», – сказав святий єпископ і простягнув обидві руки. Посланець від'їхав ні з чим, бо мав наказ тільки налякати Євсевія, а імператор дивувався його сміливості і часто згадував про цей випадок при дворі. Коли помер Констанцій, його наступником став богохульник Юліан Відступник, який почав жорстоко переслідувати християн і мучити їх гірше за найлютіших поганських мучителів. Тоді більшість владик і священників страждали у вигнанні або загинули в страшних муках. Юліан думав, що коли він знищить пастирів, тоді вівці розбіжаться. Святий Євсевій, незважаючи на велику небезпеку, переодягнувся воїном і йшов від міста до міста через Сирію, Фінікію і Палестину, всюди скріплював вірних у Христовій вірі, навчав, висвячував священників, настановляв єпископів. Тоді він і переніс страшні муки, про що читаємо писання Григорія Богослова, якому після смерті Юліана Відступника святий письменник закарбував навіки безбожність цього імператора. Про Євсевія Самосадського святий Григорій пише так: коли все тіло його було глибоко покраєне ременями, він, ледь дихаючи, не лише й не зважав на ці тяжкі муки, але, побачивши, що деякі частини тіла ще не були покалічені, став звинувачувати мучителів у тому, що вони зневажають його тим, що не всьому його тіло віддали шану, а залишили ще дещо непокаліченим. І сам показував на гомілку, на якій не було ще жодної рани, і просив її також не щадити. Після смерті Юліана Відступника державою дуже коротко правив побожний Ювеніян, та через кілька місяців на престол сів цісар Валент. Затятий аріянин, який, однак, тривалий час, не смів читати Євсевія Самосадського. У 370 році святий Євсевій причинився до того, що владичий престол Кесарій Каппадокійський обійняв Василій Великий. Згодом через 2 роки святий Василій відвідав святого Євсевія в Самосатах і сердечно просив його приїхати до нього у Кесарію, однак тому проханню так і не судилося бути виконаним. Уже 373 року Валент прислав свого посланця з присудом для єпископа Євсевія відбути у вигнання до Тракії. Святий порадив посланцю, щоб до вечора той не залишив його помешкання, бо якщо б мешканці Самосати довідалися б, з якою метою він приїхав, то постали б і убили його. У місті так ніхто і не побачив, як єпископ Євсевій, в супроводі одного вірного слуги, забравши лише одну подушку і молитвослов, увечері потай пішов із міста, сів на човен і поплив Єфратом до міста Зевма. Коли вранці про це дізналися мешканці Самосати, в місті вчинився великий плач, а багато сіли на човни і, наздогнавши святого, припали йому до ніг і просили не лишати їх сиротами на поталу аріянам. Та святий Євсевій пояснив їм, що було би гріхом не слухати влади, поки вона не наказує того, що суперечить вірі, поблагословив їх, дав науку, як зберігати Христову віру, подякував за золото та інші речі, які йому хотіли дати в дар, та котрих він не прийняв, і постився до Тракії, де замешкав поблизу Дунаю. А в Самосатах на владичому престолі сів аріянин Євномій. Але невдовзі добровільно його звільнив, бо бачив, що церква порожня, і ніхто його не визнає єпископом. Та прийшов інший на ім'я Лукій, прогнав багатьох священників, але й тоді ніхто не йшов за його голосом. А святий Євсевій страждав у вигнанні. Тракію зайняли готи, святий ледве втрятувався, він був змушений перебратися до Істри. Єдиною втіхою у вигнанні для нього були листи, які він отримав від Василія Великого Григорія Богослова. Лиш тільки після смерті
Валента, наступником якого став православний імператор Граціян, єпіскоп Євсевій повернувся до Самосад. За згодою патріарха Мелетія, він провів візитацію всієї митрополії, всюди висвячував священиків, відбирав церкви в аріян і призначав єпископів. Так у місті Доліхіни в Сирії, в якому було багато аріян, святий Євсевій поставив єпископом Марина. Вони разом входили до міста, одна аріянка з горішнього вікна скинула на голову святого Євсевія цеглу. Від отриманої рани святий через кілька днів помер. Його останнім проханням було, щоб убивцю не притягали до суду. Помер святий мученик 380 році. Його тіло перевезли до Самосати, а згодом до Царгорода, де воно спочило у церкві святого Йоанна Євангеліста і прославилося багатьма чудами. Святі очі Євсевіє, моли Бога за нас грішних.